Мрію отримати надсучасне серце, нові двигуни із суперсплавів, що здатні працювати за будь-яких погодних умов, витримувати шалені температурні та механічні навантаження. Це завдання під силу металургам, які вивчають процеси, що відбуваються під час приготування, очищення та кристалізації сплавів. У результаті їх кропіткої роботи та застосування сучасних технологій литья народжуються нові елементи двигуна із визначеною формою та необхідними властивостями. У цій непростій справі металургам допоможуть новітні технології та можливості 3D-моделювання, інженерних розрахунків та швидкого прототипування.